З-поміж цьогорічних учасників є і дизайнери, і художники, а також ті, хто без мистецтва не бачить свого життя. Як от, до прикладу, пан Анатолій з Волині. Чоловік себе вважає винахідником, адже зі звичайного курячого яйця художник створює, так би мовити, українське яйце Фаберже. Шкарлупа перетворюється на мереживо, оздоблене дорогоцінним камінням і металом. У мене така задача – творити щось нове, те, чого ще немає. Оце містить життя. Який спосіб? Я вишукую все абсолютно нове. Різьба по яєчній шкарлупі, вона досить розповсюджена в Європі. В Україну вона ще навіть починає доходити. Дуже мало майстрів, майже немає по різьбі професіональній. Взяв основу наша традиційна писанка, це традиційна шкарлупа. І за рік праці я таки добився, я зробив українське Фаберже. Я таки вкував металом шкарлупу. Майстер каже, що вперше демонструє свою колекцію публіці і сподівається, його творчість надихне і інших учасників фестивалю. От наша мета – показати у дійсності професійний рівень, щоб дітей підняти до того тих самих колясочників, тих самих з ДЦП, щоб вони бачили, до чого можна, до якого рівня можна досягти, до якого рівня можна дойти. Картини та квіти з бісеру, вироби з дерева та сірників, декоративні свічки і годинники, вишиванки та витинанки, іграшки, ікони, прикраси та ще безліч цікавинок в найрізноманітніших техніках. Відвідувачі у захваті. Дуже гарно, дуже способність. Як не порухають, як то не повірять нас на Україні, так руками порухати треба. Дуже гарно все зроблено. Перший раз бачу, як люди представляють з України, з усієї України свої роботи. Дуже поважаю таких людей і стараюся якось і допомагати, і завжди приїжджаю. Усі роботи виконані власноруч, з душею і по-особливому. Для більшості авторів виставки, мистецтво чи не єдиний спосіб заробити на хліб. А фестиваль «Сяйво дитинства» і аналогічні заходи для людей і дітей з особливими потребами чи не єдина можливість заявити про себе.